Отже, зараз у центральному колі дует форвардів збірної України – Олексій Бєлєк та Андрій Воробей. Справа в тому, що сьогодні, як ви вже помітили, у матчі не візьме участі наш головний голеадор Андрій Шевченко. На тренуванні перед матчем з Казахстаном ще у Києві Андрій зазнав травми. І тренерським штабом було вирішено, що Шевченко до Алматы не поїде. І Олег Глухін сьогодні поставив у стартовий склад замість Андрія під сьомим номером Олексія Бєлєка, молодого талановитого форварда донецького Шахтаря. І сьогодні, я думаю, що усі ми будемо сподіватися на його бомбардирські якості, хоча у товариських матчах, які передували офіційним, Бєлєк до збірної не запрошувався. І ось зразу у другому офіційному матчі Блохін довіряє йому місце у основному складі. Будемо, ще раз скажу, налаштовуватися на позитивний підсумок і на позитивну гру молодого форварда Олексія Бєлєка. Що ж, гра розпочалася. Ви знаєте, для Казахстану цей матч стане історичним. Зараз ви бачите, як почали господарі поля швидко і потужно, тому що, по-перше, величезна армія прихильників цієї команди, господарів поля, зібралася на центральному стадіоні. Команда дебютує, скажімо так, під егідою УЄФА, і, звичайно, у першому матчі на своєму полі сьогодні ці футболісти будуть робити усе, що від них залежить, аби досягти позитивного результату, аби досягти, звичайно ж, перемоги. Зараз подача кутового і потім про склад команди збірної Казахстану. Все нормально, несмачне, вибиває м'яч за межі поля. І ось після цієї атаки про склад господарів поля. На ваших екранах Андрій Несмачний. Ще раз кутовий удар з правого флангу. Навіс. Ні, там надійно грає Анатолій Тимощук. Закарлюка. Намагаються зачепитися за м'яч наші футболісти. Поки що у них це не виходить. Ось зараз Гусін віддає ліворуч. Зараз все заспокоїлося. І стартовий склад збірної Казахстану. У воротах Юрій Новіков. Шостий – Ренат Дубінський. Сьомий – Ігор Авдеєв. Восьмий – Самат Смаков, капітан команди. Дев'ятий – Андрій Карпович. Одинадцятий – Максим Низовцев. Чотирнадцятий – Руслан Балтієв. П'ятнадцятий – Олександр Фамільцев. Шістнадцятий – Антон Чичулін. Сімнадцятий – Фархадбек Ірісметов. Двадцятий – Мурат Тлешев. Головний наставник збірної Казахстану – Сергій Тимофєєв. Ну, про цього тренера трохи згодом. Зараз повернемося на поле. Українці здобули право виконати штрафний. Навіс у штатний майданчик. Здалося, що там чіпали за футболку нашого футболіста, але суддя це не помічає і буде удар від воріт. Ви чуєте, як зараз підтримують своїх гравців казахстанські вболівальники. Диктор по стадіону називає їхні прізвища. Щось схоже доводилося бачити у Трабзоні, коли «Динамо» переграло «Трабзонспорт» 2-0. Так ось там була шалена просто підтримка місцевих вболівальників. Я думаю, що сьогодні в Алматы нашим гравцям буде ой як не солодко. Закарлюка пропускає м'яч, там підстрахував Старостяк. Помиляються наші футболісти, але там у центральній зоні сьогодні грають два захисники Дніпропетровського Дніпра, Єзерський, Русол. Вони зараз одні залишилися позаду. Передача вперед. Не проходить. Дев'ятий номер Андрій Карпович зараз там мчав вперед. Не вдалося йому зачепитися за м'яч. І про арбітрів сьогоднішнього матчу. Головний рефері Педро Олівера, лайнсмени Хосе Сілва та Луїс Кордаш, усі з Португалії, резервний Бруно Дуарте, інспектор матчу Мішель Ботро. Зараз атака української команди. Юрій Новіков забирає м'яч у руки. Ось таке перше загострення. Треба йти вперед, хлопці, треба йти вперед і у будь-що сьогодні перемагати, тому що вся Україна за вас боліває, тримає кулаки. Інспектор матчу Мішель Ботро, Франція, делегат УЄФА Мехмед Спахо, Босня і Герцеговина. Ну, ви знаєте, що перший тур у другій групі відбувся напередодні. 4 вересня українці свій перший матч проводили у Копенгагені на Паркен-арені.
У доволі складному матчі ми здобули нічию. Андрій Несмачний, передача у штрафний майданчик. Ні, там надійно грають захисники. На стадіоні Паркінг у Копенгагені я продовжу. Ми грали з Данцями, зіграли у нічию 1-1. У нас м'яч забив Андрій Гусін. Він сьогодні теж у складі, у стартовому складі на полі. Збірна Казахстану перший тур пропускала, вона сьогодні проводить цей перший матч з нами. Серед інших результатів відзначимо нічию у Трабзоні, Туреччина-Грузія 1-1 і албанці перемогли чемпіонів Європи греків з рахунком 2-1. Таким чином, поки що, після першого туру, одноосібним лідером можна вважати в нашій групі албанців. Вони сьогодні грають на виїзді у Грузії. Чотири команди мають по одному очку. Олег Гусів кидає м'яч за меж поля. Аут. І ще один раз треба буде це зробити. Олексій Бєлік. Крупним планом. Так, він сьогодні грає у нападі. Русол на Язерського. Володимир праворуч. Олег Гусєв дотепно намагався обіграти суперника і лише за допомогою порушення правил півзахисника збірної України та київського «Динамо» зупинило. Біля м'яча Анатолій Томищук. Ми знаємо, як він може потужно і влучно пробити з цієї відстані. Можливо, зараз Анатолій буде пробувати по воротах, можливо, буде навіз у штрафний майданчик. Давайте зараз подивимось, як розіграє це стандартне положення наші футболісти. Томищук розбігається, навіщо штрафний майданчик на дальню штангу. І поки що нічого. Так. М'яч залишив поле саме від українців, тому про кутовий мова не йде. В Україні багато говорили, що наша збірна вже давно не перемагала. Це дійсно так. Але ось, що цікаво, збірна Казахстану теж давно не відчувала смаку перемог. В останніх товариських матчах ця збірна або програвала, або грала у нічию. І ось після того, як 28 квітня збірна Казахстану поступилася на власному полі команді Азербайджану з рахунком 2-3, керівництво Футбольного союзу Казахстану вирішило звільнити з посади головного тренера Леоніда Пахомова. А на його місце прийшов Сергій Тимофєєв, який до цього виконував обов'язки головного тренера команди ЕКБ «Стузець». Ось так Сергій Тимофєєв очолив збірну Казахстану, провів один товариський матч. Це було 18 серпня цього року. Казахи зіграли у нічию з другої команди Росії 1-1. Тоді на 65-й хвилині з пенальті забив Тлешев у казаків. Подача кутового, голкіпер рукою вибиває м'яч від воріт, але там, схоже, хтось з наших футболістів міг продовжити атаку, не вийшло. Ну ось останні 2-3 хвилини ми володіємо ініціативою, закріпилися на половині поля суперників. Далеко кидав з ауту наш гравець, і що там зараз, порушення правил з боку українців, саме з боку Олексія Бєліка. Так ось, з іменем тренера Сергія Тимофєєва Федерація футболу Казахстану пов'язує великі надії. І ось, наскільки ці надії будуть виправдовуватися, звичайно, побачимо по ходу відбірного турніру до чемпіонату світу. До речі, Сергій Тимофєєв, він народився в Казахстані, починав свої перші кроки в футболі робити у Павлодарі. Потім тривалий час виступав як гравець у Росії, переважно це були російські клуби. А у 92-му році він був в Україні, грав за Тернопільську Ниву, 92-й рік. Так що з українським футболом він теж знайомий. Ну ось поки що в останні 2 хвилини гра точиться у центрі поля. Передача на правий фланг. Дуже непогано, але там Шовковський підстраховує. Там Олександр повноправний володар ситуації. До речі, ось якось не хочеться наврочити, але добре, давайте, якщо буде все гаразд, потім про це поговоримо. Тому що грати ще дуже багато часу.
Скажімо лише, що Олександр в останніх матчах демонструє дуже впевнену гру, і хай так буде і надалі. Старостяк кидає аут. До партера м'яч не дійшов. Знову Михайло з м'ячем, помиляється. Атака могла бути небезпечною, контратака казахів, але там, на наше щастя, м'яч вийшов за межі поля. До речі, якщо говорити про Михайла Старостяка, перейшовши з Шахтаря до Ярославльського Шинника, він отримав постійне місце у основному складі команди. Команду, яку зараз очолює Олег Долматов. Пам'ятаєте, деякий час він тренував полтавську Ворсклу. Зараз заводяться трибуни, але там несмачний повинен бути першим на м'ячі, так воно і є. І Олег Блохін звернув увагу на правого захисника, довірив йому місце в основному складі. Він з'явився у Данії. Можливо, у Данії він діяв не найкращим чином, але там добряче попсував йому нерви Йоргенсен. І ось сьогодні Михайло знову так у складі. Щоправда, зараз віддав неточну передачу. Тимощук. Саматов. Помиляються наші. Здається, все обійшлося. Андрій Русов. І знову м'яч в українців. Цікаво, що ось протистояння між нашими збірними розпочалося не учора і навіть не сьогодні. Пам'ятаєте, коли ми дізналися, що гратимемо з цією командою у одній групі, тоді функціонери збірних другої групи зібралися разом, аби утворити календар матчів. І ось саме проти українського календаря проти висловлювалися саме казахи. Вони хотіли тільки жеребкування, і календар української сторони їх не задовольняв. І ось зараз ці дві команди зійшлися разом, тому у цьому підтексті теж слід чекати великої цікавості. І ось зараз режисер трансляції мені підказує, що є зв'язок у нас з Алматы. І я зараз передаю слово своєму колезі Віктору Вацьку. Віктор, тебе слово. Давай продовжуй. Вітаю вас, шановні друзі, із Алматы. Вітаю вас із Казахстана, де сьогодні просто історична подія для місцевого футболу. Збірна Казахстану дебютує в офіційних матчах під егідою УЄФА. І сьогодні, я думаю, спостерігайте, вже 15 хвилин казахи дають справжній бій національній збірній України, практично ні в чому не поступаючись нашій команді на полі. Хоча збірна України більше контролює м'яч, збірна України більше володіє м'ячем, але збірна Казахстану досить таки надійно, впевнено захищається. Ми вже подаємо третій кутовий в сьогоднішньому матчі. Заповнені ще трибуни центрального стадіону в Алматы. 27 тисяч болівальників здатен він містити. Я не впевнений, що тут є рівно 27. Я думаю, тут таки більше. Зараз Сергій Закарлюка подасть кутовий з правого флангу. Я продовжу. Подача на дальню штангу. Надійно грають захисники казахстанської збірної. І вибили м'яч, але недалеко. Анатолій Тимощук відібрав м'яч. І Андрій Русов робить навісну передачу направо. Закарлюка. Пас на Воробея. Прострільна передача відбувається. Казахи знову. Збірна України трішки домінує, але все-таки поки що в плані організації захисних дій збірна Казахстану не поступається нашій команді. Вже, я думаю, помітили певні зміни у складі національної збірної України, якщо порівнювати із матчем у Данії. Цих змін дві. Немає Андрія Шевченка і немає Олега Шилаєва у стартовому складі команди Олега Блохіна. Зате Олексій Бєлік технічно грає. Бєлік, удар! 1-0! Збірна України повела в рахунку. Олексій Бєлік забиває у свій дебютний матч у складі національної збірної. Молодчинка! Просто красень. 1-0. Надзвичайно потрібний гол для збірної України. На 15-й хвилині цього поєдинку розібрався Бєлік
красиво, по-бразильськи і просто з носка, як то говорять, подивіться, проштовхнув м'яч правою ногою повз голкіпера, голкіпера Юрія Новікова, який очікував, звичайно, удару у дальній кут. Бєлік пробив у ближній і потрапив, заслужено потрапив в обійми своїх партнерів. Красиво зараз зупинив м'яч Олексій, розвернувся і пробив. 1-0. Руслан Балтієв і Мурат Лєшев зараз розігруватимуть м'яч у центрі поля. Нам вже буде легше. Так от, повертаючись до невеличких проблем, які виникли у нас в організації трансляції цього поєдинку, я вже говорив, історична подія для Казахстану, але з організацією, організація тут накульгує на обидві ноги, організація насамперед довкола футбольна. По-перше, на стадіоні присутній президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв і, як наслідок, величезна кількість правоохоронців, величезна кількість представників силових структур. І тому дуже важкий проїзд зробили навіть для офіційної української делегації, зокрема для делегації журналістів українських. Дуже важкий проїзд на стадіон. Нас пропустили на стадіон лише за півгодини до початку матчу. Крім того, з'ясували, що блокована вся стільниковий зв'язок, блоковані мобільні телефони. Жодна із казахстанських мобільних мереж не працює. Далі вже проблема безпосередньо на самому стадіоні. Чому я сказав, що більше ніж 27 тисяч вболівальників присутньо? Справа в тому, що квитки продавали лише у сектори. Місць на квитках не було вказано. І чимало людей стоїть у проходах, чого просто це недопустиме явище у європейському футболі. Нігде такого немає, шановні друзі. Ніде, в жодній європейській країні під час офіційного матчу. Зараз Олександр Шовковський вступив у гру після проходу рейду до штрафного майданчика української збірної казахського хавбека. Очікував на передачу Марат Лєшев, але м'яч до нього не дійшов. Так от, через відсутність вказаних місць на квитках повиникали такі невеличкі давки у проходах в сектори. Тому були проблеми. Зараз небезпечний момент. Тимощук б'є! Ай-яй-яй! Хороший такий, смачний удар вдався Анатолію Тимощуку. На жаль, трішки невлучний. Пройшов дощ перед матчем. Накрапав дощ на початку поєдинку. Зараз трішки перестав. М'яч слизький, поле мокре. І те слизький. Голкіпером сьогодні буде непросто. Володь Володимир Язерський, який сьогодні грає персонально із єдиним форвардом збірної Казахстана Муратом Тлешевим. Це Руслан Балтієв зараз був на наших екранах. Ідол казахстанських вболівальників. Футболіст, який сьогодні на полі розташувався під нападником, під Тлешевим. Балтієв виконує штрафний удар, робить передачу в штрафний майданчик. Тут Тлешев такий здоровий, кремезний форвард. Віддав на Балтієва. Балтієв робить навісну передачу направо. І відбуваються наші футболісти. І зараз у них є змога потримати, спокійно потримати м'яч у центрі поля. Сьогодні, вже після забитого м'яча, збірні України буде дещо легше. Зараз Казахстан атакує лівим флангом, набирав швидкість Максим Низовцев і схолив Андрій Гусін на 11-му номерові збірної Казахстана. Руслан Балтієв біля м'яча, він виконуватиме без сумніву усі стандарти. Розіграли штрафний українці, навісна передача зліва, в штрафний майданчик. Низовцев грає головою, переправляючи м'яч лівіше, несмачний. І Андрій Закарлюка вибиває м'яч уперед. Олексій Бєлік набирає швидкість, дистанційна у нього швидкість нормальна, але все-таки занадто сильна передача, і голкіпер забрав цей м'яч. Збірна Казахстану, говорив про це Сергій Тимофєєв, головний тренер команди перед матчем. Збірна Казахстану віддала ініціативу супернику на початку матчу. Ясно, що досвід у казахів не той,
але вже пропустила і змушена тепер перебудовуватись. Білік робить навісну передачу, але ні, свисток арбітра. Положення поза грою фіксує лайнсмен. Після голу Олексія Біліка казахи змушені були перебудовуватись. Зараз вже їм потрібно більше думати про те, як відігруватись у сьогоднішньому матчі. Що, без сумніву, на руку збірні України. Все-таки клас, клас, я думаю, повинен датися у знаки, оскільки не така досвідчена, вже навіть порівняно із нашою командою збірна Казахстану, не той досвід у їх футболістів. І якщо команда розкриватиметься, я думаю, провали у захисті будуть. Михайло Старостяк робить передачу вперед на Олега Усіва. Під питанням була участь Олега у сьогоднішньому матчі. Травмував він спину. За пошкодження спини у поєдинку із данцями Олег. Але він сьогодні на полі. Далеко вкидає Старостяк за боковою лінією. Воробей не зумів важним чином пробити м'яч Андрій Воробей. І у підкаті Рінат Дубінський вибиває м'яч за межі поля. Рінат Дубінський, гравець Ярославського Шинника, як і наш Михайло Старостяк, одноклубники. Він грає зліва у захисті збірної Казахстану. Зліва і ближче трішки до центру. Отож кутовий знову за Королюка подає. Відбились казахстанці. Хоча стандарти можуть стати в сьогоднішньому поєдинку нашим козирем. Враховуючи той факт, що збірні України є футболістики досить непогано грають головою. Зокрема, той же Олексій Білік, настирний дуже нападник, потужний. Той же Андрій Гусін, який довів усе у Данії. У Данії, у матчі з командою, яка, без сумніву, є дуже сильною у цьому компоненті гри. Спокійно потрібно бути українцям, неймовірна підтримка. Ой-ой-ой-ой-ой, як грубо зараз грає Руслан Балтієв проти Анатолія Тимощука. Все нормально, показує арбітр Тимощук, можна грати. Ну, накладка була дуже жорстка. Дивіться, на цьому повторі. Несамовита підтримка у казахстанської збірної. Звичайно, що преса, засоби масової інформації, національна свідомість зробили свою справу. Вболівальник пішов на футбол, ажіотаж неймовірний. За 4 дні до матчу не було вже квитків. Перехоплює м'яч Балтієв. Знову поперечні передачі. Поперечні передачі, які в останніх матчах стають нашим недоліком, якимось нашим бічем, можна сказати. Потрібно заспокоїтись українцям. Їм сьогодні значно легше, ніж вчора. Команді Павла Яковенка важко просто передати, як гралося молодіжній збірній України вчора в 11-й годині за київським часом тут на цьому стадіоні, де з бокових доріжок змітали останні залишки ремонтних робіт, де ремонтні служби домонтовували стільці, де стояла несамовита спекота. Давайте не будемо забувати, що ми граємо сьогодні в умовах середньогір'я. Давайте не будемо забувати про 4 години різниці у часі, просто неймовірну акліматизацію. До 7 години ранку тут неможливо заснути. 7 години ранку маю на увазі за місцевим часом. І плюс гра в 11 годині ранку за київським часом. Шалену спеку, де просто неможливо було не те, що бігати, ходити просто неможливо було. Сидіти було важко тут спостерігати оцим матчем. Забили українці єдиний м'яч, забили всередині другого тайму. Примусили нас трішки похвилюватись. Але слава Богу, що забили. І тому сьогодні, без сумніву, потрібно було забивати швидкий гол, що і, слава Богу, зробив Олексій Білік. Не буде нам просто в сьогоднішньому матчі. Це факт. Бачимо, 24 хвилини зіграли команди. 1-0, Україна попереду. Білік, Олексій забив єдиний м'яч у сьогоднішньому матчі. Хоча, знову ж таки, повторю, простої гри сьогодні очікувати не слід. Гусєв віддає передачу назад на Михайла Старостяка. Той повертає м'яч Олегу Гусєву, але вже двоє футболістів Казахстана блокували цей пас.
вибили м'яч уперед. Тут Володимир Язерський грає наднадійно, вибиває головою спокійно, холоднокровно із м'ячем футболісти збірної України. Андрій Русул чудово відіграв у матчі з Данією. Надійно відіграв. Відіграв дуже холоднокровно, впевнено і сконцентровано. Олег Блохін незадоволений чимось. Ми, шановні друзі, вже звикли. Нам потрібно задовольнятись позитивним результатом на табло. Воробей вступає в боротьбу за м'яч із Балтієвим, але допоміг партнеру Фархабек Ірісметов. Довга передача на правий фланг. Тут Чичулін набирав швидкість, робив прострільну передачу. Хотів зробити прострільну передачу, але не вийшло у нього. І знову спокійно захисники. Збірна Казахстану, практично всією командою, відкотилась на свою половину поля. Дуже сконцентровано у захисті будуть грати казахстанці. Про це говорив перед матчем їх головний тренер Тимофєєв. До речі, таку цікаву деталь тут згадували місцеві газети. 1986 рік, теж 3 вересня це було, матч Кайрат Алматы, Динамо Київ. Саме Сергію Тимофєєву, молодому тоді 20-річному захиснику, було поручено опіку досвідченого тоді вже і титулованого майстра Олега Блохіна. І тут пригадують, смакуючи цей факт у Казахстані, що Тимофєєв впорався із Олегом Блохіним. Кайрат переміг. Закликали своїх футболістів казахстанські газети повторити подвиг їх тренера, подвиг, так і писали. Ну, подивимось. Чомусь думається, що Олег Блохін забув цей матч. Але все-таки збірна України тримає м'яч. Тимощук, Закарлюка, Старостяк віддає назад. Ну, зміни, дві зміни порівняно із матчем у Данії у збірній України. Олексій Бєлік замінив Андрія Шевченка, який зазнав пошкодження на тренуванні і не прилетів до Алматы. І замість Олега Шилаєва сьогодні у стартовому складі грає Сергій Закарлюка. Ну, чому саме така заміна? Можна здогадатись. Закарлюка все-таки більше наступального плану футболіста. Але після цієї атаки набирає швидкість на лівому фланзі Андрій Воробей. Він хоче стартний майданчик. Під каті Фархадбек Ірісметов. Ні, вибачте, це був Ігор Авдєєв. Ігор Авдєєв під каті не дає зробити Андрію Воробею прострільну передачу. Досвідчений 31-річний захисник Женіса Ігор Авдєєв. Гравець, який в своїй футбольній кар'єрі встиг змінити 7 клубів. Сьогодні грає у центрі захисту казахстанської збірної. Тимощук подає кутовий. Подає на ближню штангу. І ще раз, тепер жива прострільна передача, влучив у ноги супернику Тимощук Ірісметову. І за бокової лінії вкидатимуть українці. Несмачний це зробив. І відібрали м'яч футболісти збірної Казахстана. Балтієв віддає назад, але атака триває. Лєшев, Єзерський красиво, надійно. І за бокової лінії вкидатимуть футболісти збірної Казахстана. Не просто буде Володимиру Єзерському, такий за комплекцією потужний нападник Мурат Лєшев. Всі очікували, що сьогодні віддасть перевагу Тимофєєв Алібекову Лєшеву. У стартовому складі збірної Казахстану футболісту швидкісному і технічному, але все-таки вирішив віддати перевагу більш потужному і побільнішому Мурату Тлєшеву, головний тренер збірної Казахстана. Штрафний, ви чуєте, що діється на трибунах. Балтієв подає з правого флангу. І занадто сильно. Такий гул розчарування. Ну, надзвичайно великий інтерес до цього матчу, надзвичайно великий ажіотаж. І думаю, єдине, чого боявся головний тренер збірної Казахстану,
з того, що футболісти можуть перегоріти перед цим матчем, просто-напросто. Навіть для психологічної підтримки зустрілись із призерами Олімпіади казахстанськими, футболісти національної збірної. Поговорили, отримали підтримку. Такі от аспекти психологічної роботи з командою придумав тренерський штаб. Подача Шовковський не без проблем, але забирає м'яч. Я говорив, що сьогодні буде важкувато голкіперам. Слизько, мокро, тому неприємно. Балтія виконував цю передачу. Зараз Україна бореться вже за м'яч. Грає у відборі Андрій Гусін. За бокової лінії кидатимуть футболісти збірної Казахстана м'яч з правого флангу. Все-таки вирішив боротися проти збірної України, наситивши середню лінію, головний тренер збірної Казахстана Сергій Тимофєєв. Чотири захисники грають казахстанці. Можливо, зіткнули з полегшенням, що немає Андрія Шевченка в сьогоднішньому матчі, а от Олексія Бєліка недооцінили. Довгу передачу робить Авдєєв. До речі, участь Ігоря у цьому матчі теж була під великим питанням. Буквально в останній момент лікарі поставили його на ноги. Через травму досить тривалий час пропустив один із лідерів, один із найкращих футболістів Казахстана Ігор Авдєєв. Ну, що стосується розстановки, можна приблизно вже сказати, справа діє Фамільцев, зліва частіше за всіх грає Фархадбек Єрісметов. У центрі захисту пару Авдєєву складає Рінат Дубінський. Рінат, який, в принципі, є номінальним лівим захисником своєї національної команди. В упівзахисті на місці опорних грає капітан команди Самасвато. Зараз атака збірної Казахстана. І Русов. Елегантний такий підкат, не грубий. Грубий міг і потягти на червону картку у цій ситуації. Чичулін кидає за бокової лінії. Теж несподіванка, до речі, у складі збірної Казахстана поява цього футболіста Шовковський. Так от, у центрі півзахисту грає Самат Смаков та Андрій Карпович. Під нападаючим грає Руслан Балтіїв. І на флангах справа Антон Чичулін та Максим Нізовцев. Чичулін справа, Нізовцев зліва. Попереду один Мурат Лєшев. Прострільна передача, удар! Ні! Закарлюка подавав, Бєлік замикав цей простріл. Дивимося ще раз, дивимося за повтором. Хороша передача в виконанні Сергія Закарлюки і від Олексія Бєліка. Просто м'яч влучує йому у стегно. Але останнім арбітр показує, торкнувся до м'яча футболіст збірної Казахстана Олег Блохіат. Звичайно, такі моменти потрібно реалізовувати. Думаю, саме така була реакція Олега Блохіна. А Бєлік не міг цією частиною тіла, за якою він щойно тримався, реалізувати момент, звичайно. Зато неприємно і боляче. Закарлюка наважувався на удар. Сергій Воробей з м'ячем зміщується в центр. Тимощук несмачний. Навісна передача. Бєлік вступає в боротьбу з голкіпером, виграє боротьбу. До кінця пішов Бєлік, настирно дуже діє цей футболіст. Ну єдине, що можу сказати, шановні друзі, шкода, що такі гравці не грають в основному складі своєї команди. Цікавився Олексієм Бєліком Дніпропетровський Дніпро. Влітку.
Але цей трансфер не відбувся. Пропонували, наскільки я знаю, був варіант. Олексій, небезпечний момент зараз біля наших воріт. Удар! 1-1. Таким от чином збірна Казахстану зрівнює рахунок. М'яч забиває Андрій Карпович. Андрій Карпович. Дев'ятий номер збірної Казахстана, місцевий хлопець, гравець Кайрата. Важко перекричати 30-тисячний натовп. Ну як, до кінця потрібно відпрацьовувати, звичайно. До кінця потрібно відпрацьовувати зі своїми футболістами. Зараз це у першу чергу камінь у город центральних хавбеків. Було порушення, показує арбітр. Камінь у город центральних хавбеків, оскільки пішов до кінця. Зіграв до кінця півзахисник збірної Казахстану. Обігрався із Балтієвим, який виграв боротьбу, по-моєму, в Андрія Несмачного. Верховою відкинув м'яч на хід Карповичу. Просто вихід один в один, і Олександр Шевковський був безсилий у цій ситуації. Неприємний, звичайно, момент на 37-й хвилині цього матчу. Те, про що я говорив, шановні друзі, казахи – непростий суперник. Можливо, класу їм не вистачає. Можливо, десь їм не вистачає досвіду, але організація гри і самовіддача, про які говорив Сергій Тимофєєв, сьогодні досить-таки належним чином присутні у діях казахстанської команди. Єзерський віддає наліво, Несмачний. Довго возився Андрій з м'ячем і віддав тільки назад на захисників Русал. Єзерський, Гусєв. І казахи тут же вже всією командою на власній половині поля. Воробей проривався лівим фланом, забув право на кутовий. Зліва у нас Тимощук подає кутові, справа Сергій Закарлюка у сьогоднішньому матчі. До кінця пласувався Фамільцев. Тимощук подає зараз. І кутовий справа. Ні, удар від воріт, показує арбітр. Хоча ми чітко бачили, що від казахстанського футболіста вийшов м'яч за межі поля. І ще один факт про місцевий стадіон. Центральний стадіон Алматы. Надзвичайно невдало побудували тут стільці, установили пластикові сидіння. Просто-напросто нічого не видно, половину поля не видно, навіть коли вболівальники у ряді, які нижче за тебе, на один ряд сидять. Старостяк, зараз поперечна передача не проходить у Михайла Старостяка. Звичайно, не можна такі речі виконувати. Біля власних воріт. Зараз неприємний момент був для нас всіх з вами. Олег Плохін, звичайно, на ногах, але вже скільки раз ми говорили після товариських матчів нашої збірної,
що нам не забувають голи, ми свої м'ячі пропускаємо самі. І давав Олексій Бєлік назад передачу на Андрія Воробея, але до нього м'яч не дійшов. Олег Гусєв готовий підготуватись на простріл. Але казахстанці зараз вже самі атакують. Шмаков, паска Балтієва. І кутовий. Цікаво, чому кутовий? Така от нарада Балтієва і Смакова. 9 метрів просить Руслан Балтієв, щоб відійшли українські футболісти, і подає. Рикошет аут. Самат Смаков. Зараз м'ячем тут. Він, очевидно, вкидатиме. 25-річний капітан Кайрата і збірної Казахстана. Удар в падінні через себе. Тут можна навіть не говорити, хто це був. Хоча ми всі скучили такими ударами Олексія Бєліка. Жовта картка повинна бути зараз однозначно. І арбітр дає Карповичу жовту картку. Заслужена картка, але виправданий фол Карповича. Зірвав дуже перспективну атаку збірної України. Швидкісні Воробей і Гусєв вривались там у вільні зони. Очікували напасти Мощука. Карпович спалив. Старостяк. Фол. Фол фіксує арбітр проти Олега Гусєва. І Сергій Закарлюка вже біля м'яча. Поки що у нас стандарти не надто виходять. Можливо, зараз. Навіс Закарлюки, удар! І голкіпер на місці був. По-моєму, Бєлік пробував. Зараз несмачний вже переграє Балтієва у цьому епізоді. Чичулін. Довга передача і не точна довга передача в виконанні цього молодого 19-річного півзахисника збірної Казахстану. Олег Гусєв опинився на газоні. І Рісметов не правий був у цій ситуації. І допомога нашому молодому правому півзахиснику. Тим часом штрафний виконали українці. Єзерський повертає м'яч назад. Михайло Старостяку. Тимощук. Я думаю, єдине, про що просив сьогодні український вболівальник Господа Бога, крім звичайного результату, це про те, щоб не було недооцінки суперника з боку наших футболістів. Дісталось Михайлові Старостяку, але бачимо, що не забувають про не зовсім чисті футбольні прийоми футболісти казахської збірної, не цураються її. Хвилина залишилась до кінця першого тайму. Старостяк подає у штрафний майданчик. Відбились казахстанці, Тимощук виграє підбір, направляє м'яч головою, штрафний майданчик, ще боротьба.
Ну, піднімає прапорець Лайсман, показуючи, що пішов м'яч від Анатолія Тимощука за межі поля. Зараз за боковою лінією вкидатимуть футболісти збірної Казахстану і, звичайно, не поспішатимуть. Одну хвилину, як ми бачили, компенсує арбітр сьогоднішнього матчу. Не точно вкинув м'яч через Сметов і зараз вибиває, але штрафний фіксує арбітр. Знову дістається Михайлові Старостяку. Дивимось повтор. Нечистий підказ з боку казахстанського гравця, з боку Низовцева і біля м'яча Сергій Закарлюка. Отож, хвилина, так? А я нагадаю, що офіційний партнер Федерації футболу України – компанія Visual Solutions. Зараз Закарлюка виконує штрафний, навішує, ні. Ні, надійно грають у цій ситуації казахстанці. Ще одна довга передача. Зрівняв м'яч зрівняв рахунок Казахстан, і футболісти української збірної почали уникати оцих от довгого тримання м'яча цього у середині поля. Фол. Андрій Русов фолить. Поки що центральний стадіон найнезручніший серед усіх, на яких мені доводилось працювати. Доводиться коментувати матч фактично під картинку на моніторі на робочому столі. Абсолютно нічого не видно. Штрафний удар виконують футболісти збірної Казахстана. Серйозна відстань. Смаков біля м'яча. Пробігає. Удар низом. Рикошет, і Русул вибиває м'яч за межі поля, за боковою лінією вкидатимуть м'яч казахстанці. Показують їх футболісти, що була гра рукою з боку Андрія Русула, але ні. За рахунку 1-1 команди йдуть на перерву. Відкрив рахунок Олексій Бєлєк, зрівняв його Андрій Карпович. 1-1, і ми чекаємо на другий тайм цього.